Здравствуйте, вы смотрите «Один на один». Меня зовут Роман Малык, и мы продолжаем общаться с депутатами Кривого Рога. Сегодня у меня в гостях депутат Криворожского городского, городского совета от партии «Самопомощь» Людмила Бурман. Здравствуйте. Доброго дня. В прямом эфире мы с вами, сразу после новостей, сразу на студии. Может, кто не доверяет нашим прямым эфирам, но все действительно так. Это справедливо. Прямой эфир 18:20, как всегда по традиции программа «Один на один». И вы уже были в этой программе, в одних из первых ее выпусков. Уже прошло больше полугода. Много чего изменилось у вас в партии, много чего поменялось в криворожской политике. Были интересные события. Наверное, о каждом из них мы сегодня поговорим. Но, наверное, не все постоянные зрители нашего канала помнят нашу с вами первую встречу. Поэтому давайте напомним, кто вы, откуда, чем занимаетесь, как попали в политику. Так сказать, ваша стартовая такая визитная карточка. Народилась за межами Кривого Рогу, виросла за межами Кривого Рогу і школу закінчила. В Кривому Розі з моменту навчання у Криворізькому державному педагогічному інституті ще на той момент. Школу закінчила з відзнакою. Навчання завжди подобалось і подобається до цього часу, тому однією з головних завдань вбачаю саморозвиток в тому числі. Ви педагог, да? Я викладач вищої школи, закінчила наш педагогічний університет і залишилась викладати на географічному факультеті. А який факультет? Географічний факультет, закінчувала географія і біологія, працюю на географії, на кафедрі економічно-соціальної географії. Я розумію, що крім цього, ви ще глава правкома педагогічного університету. Ну, тут як плох тот солдат, який не мечтає. Я якраз виросла із профспілки географічного факультету, ну і потім так от якось послідовно, закономірно всі оці ланки, сходинки пройшла. Да, зараз голова правкома. Ще скажу о том, що до осені прошлого года, 15-го, ви ніякого відношення до політики не мали, займалися роботою в правкомі, в пединституті, преподавали, общалися з студентами. Нинче ваша аудиторія розширилась, вам приходиться общатися з депутатами городського совету, принимать иногда решения, так сказать, не на скорую руку, а вот прямо в онлайн режиме. Да. Але виважено в будь-якому випадку. Вашу жизнь недавно прийшла політика, ви не були, да, зв'язані з політикою до цього часу? Ну, насправді місцеві ради, як говорять вже знані політологи і люди, які дотичні до політичного навчання, якраз на місцевому рівні більше треба займатися розв'язанням місцевих проблем, а все ж таки трохи менше займатися політикою. Але Україна – це ось така унікальна у нас ситуація, складається, що ми на будь-який рівень територіальний хочемо поставити на перше місце політику. Я вважаю, що, ну, мабуть, трошечки потрібно бути менше, але, ну, Кривий Ріг, який пережив мало не піврічний виборчий марафон, звичайно, від цього ще довго його пам'ятатиме, тому, да, в Кривому Розі політики… Много в вашій житті політики по времени, от скільки ви віддаєте політики? Ну, якщо я скажу, що родина дуже має претензії стосовно часу, який я з ними проводжу, то цим я дам відповідь на ваше питання. Я тоді, давайте для початку нашим телезрителям напомню, як ви попали в партію «Самопомощь». На даний момент я скажу, що ви до сих пор не являетесь членом партии, но вместе с этим являетесь депутатом городского совета от партии «Самопомощь». Как жизнь вас объединила, как вы решили баллотироваться, как вы проводили свою предвиборную кампанію, стали депутатом? В Україні ситуація, коли депутат не є членом партії, від якої він балотувався і обраний депутатом, це не є унікальна ситуація «Самопоміч». Насправді багато партій, тому що закон так український встановив, що можна не бути членом партії. Ну, стосовно мене, я членом партії не була на цей час жодної, тому, ну, от, вступати в партію – це все ж таки певна відповідальність і перед партією, і перед собою. Тобто, ти ж, ну, от, як одружуватись, обидві сторони дуже виважено до цього питання підходять. Тому на цей час я поки що не член партії, але ще раз говорю, що це не є унікальна ситуація стосовно самопомічі. А є в самопомічі в Верховній Раді люди, які не являються членами звичайно, партії? Да? Да, звичайно, тобто, це ситуація, яку визначає закон України. Він не зобов'язує всіх бути членами партії. Здесь мені лично немножко це непонятно, тому що, получається, я розумію, як бути в партії, але не бути депутатом. Угу. А от як бути депутатом і не бути членом партії? Як це можливо? Це все одно, що, як от ви порівняли з сімейною життям, це все одно, що, мабуть, бути замужем за якимось чоловіком,
Вернее, я даже быть замужем, но никогда его не видеть. И, но это ваш муж. Вот, бывает, наверное. Романе, ну ви трошечки, звичайно, отріруєте в цьому питанні, я розумію, для чого. Але справа в тому, що не бути членом партії, але поділяти цінності партії, транслювати ці цінності, сповідувати ідеології партії, це якраз ось ті норми, виходячи з яких ну, люди балотуються від тої чи іншої партії. Оскільки, якщо ти не поділяєш цінності партії і тобі чужа ідея цієї партії, то ну, як же ти будеш представляти її на будь-якому рівні? Давайте тоді поговоримо о городському уровні. Самопоміч в городі. Что собой сейчас являет эта партия? Много людей баллотировалось в городской совет. Я напомню, что в райсоветы вы не баллотировались, об этом мы поговорим попозже. Вот чем живет партия сегодня? Какие процессы? Вы, наверное, бываете, несмотря на то, что не член партии, на партийных сборах. Что вы обсуждаете? Какие планы ставите перед собой? Что... А чим іде річ на даний момент? Ну, насправді, сьогодні Криворізька самопоміч, вона все ж таки більше працює не в партійному форматі, якщо брати наш міський осередок, а в форматі громадської організації, громадського об'єднання такого. Ну і плюс фракція. Тобто це дві такі нероздільні частини. Що стосується партійного осередку, то він, ну, власне кажучи, формується на цей час, тому що ну, нові люди заявляють про бажання вступити до партії самопоміч, а не просто бути їхніми активістами, придивляються, скажімо, ті, хто має приймати такі рішення до нових активістів, які можуть потенційно поповнити якраз осередок міський партійний. Ну, процес партійного будівництва продовжується. Партія, скажімо, буде розбудовуватись і на районних рівнях, тому у районах Дніпропетровщини, і в тому числі прилеглих до Кривого Рогу, які межують з ним, і в районах самого Кривого Рогу будуть створюватись найближчим часом партійні осередки так само. Давайте тогда поговорим о двух людях. Я эти фамилии не могу, как вы понимаете, не задать вам вопрос. Да, не знаю, знают ли многие или нет. После перевыборов, после вот этого большого количества всевозможной информации, которую мы получали отовсюду, руководство партии в Киеве, партии самопомощи, решило исключить из партии двух депутатов городского совета. Это главу на тот момент фракции самопомощи в городском совете господина Милобога и госпожу Бондаренко, наверное, одной из самых молодых депутатов городского совета, тоже да, членов вашей партии. Но вместе с этим, как мы видим на экранах телевидения, они работают вместе с вами, сидят вместе с вами, голосуют, ну так сказать, в партийной такой, в партийном объединении. Они не отошли никуда, они не бросили вас, вот как депутатов. Вы сейчас сотрудничаете. Как это так получается? Ну, знову ж таки, закон України не зобов'язує бути людиною членом партії. Вона обрана людьми і представляти їх інтереси, ну, в даному випадку, в Раді місцевого рівня, в міській Криворізькій Раді. Процедурно в ситуації саме фракції нічого не змінилось. Тобто в нас як була чітка фракційна дисципліна, яку на цей час, слава Богу, ніхто не порушував. Як були голосування, як були зібрання до того, як ми виходимо в сесійну залу, це глибокі обговорення. Це інколи такі конструктивні якісь, можливо, суперечки, це збір інформації попередній з кожного питання. Тобто є сфера відповідальності певна, є питання, які різні люди, представники різних ну, от, професійних середовищ вивчають, тому що у нас усіх різна освіта насправді. От, і врешті-решт дискусії народжуються якраз ну, ті рішення, які ми або підтримуємо, або не підтримуємо в сесійній залі. З тих питань, стосовно яких інформація, інформації мало, ну, наприклад, купа земельних питань голосується, намагається голосуватись пакетом. Моє глибоке переконання, це неправильно, це є порушення, в тому числі земельного кодексу. Проти цього, яким чином заперечувати, ну, тільки тим, що глибоко досліджувати питання. Насправді, на засіданні профільної комісії, у нас є представник нашої фракції у профільній комісії із земельних питань, навіть на карті ділянка, про яку йдеться, вона не, депутати її не знають. Тобто можуть максимум це назвати адресу. Можна подивитись там, ну, погугліть, як то кажуть. Да, але ж це не підхід. Має бути все ж таки це все продемонстровано і показано конкретні факти, щоб люди, депутати могли оцінити ситуацію і зробити правильний вибір. Як ви думаєте, коли люди голосували за вас на виборах, вони ставили
ну, большая часть в процентном соотношении, они голосували за партию или за личность? Ну, на даний момент, оскільки в Кривому Розі, в принципі, паралельно відбувалось, ну, насправді, і на парламентських виборах уже партія «Самопоміч», вона була присутня в Кривому Розі. От, тому сказати, що вона абсолютно новий бренд тут була, це не можна. Але, звичайно, що насамперед був партійний бренд, тут я з вами погоджуюся. Але сказати, що особистості взагалі нічого не вартували, ні, я не, так само понятно, не готова. Партія состоїть із лічності в будь-якому випадку, але це такий своєобразний бренд, у якого є якийсь імідж, прежде всего, за который люди голосуют. Мы перейдем к следующему вопросу. Вот сколько вас человек на данный момент в городском совете? 7 осіб складає фракція «Самопоміч» у міській раді. 7 человек, и, как вы сказали, всего один из этих людей является членом партии «Самопоміч». На цей час ніхто з депутатів не є членом партії. Ніхто. А хто являється, вот ви говорите, будуть? Сергій Півень у нас є член партії і виконує обов'язки, значить, людина, яка є членом Дніпропетровського осередку міського. Давайте тогда обсудим тему районных депутатов. Вот здесь интересно, потому что очень много приходит к нам депутатов с районов от всевозможных партий. Mm-hmm. Мы приглашаем абсолютно всех. Двери всегда у нас открыты. На цей час в районах дуже цікаво, насправді. Да, и переименование улиц, это все исходит от районов. Да. Мы еще до, ну, в прошлой каденции депутатов знать не знали вообще, что происходит в районах. Мы просто знали, что есть какое-то здание, как часто они собираются, какие вопросы решают. Мы только здесь, в онлайн режиме у депутатов, которые заступили на эти должности, разбирались, что входит в их полномочия, что они должны делать, что они могут делать, что не могут. Вот я о чем хотел спросить. Сначала мы объясним людям, мы уже обсуждали с вашим коллегом Антоном Петрухиным этот вопрос. Первый момент, давайте объясним людям, почему у «Самопомичи» нет в районе депутатов. Не в том смысле, что за них не проголосовали, я напомню телезрителям, а в том смысле, что вы и не выдвигали кандидатуры в районный совет. Ну, в принципі, це було абсолютно виважене рішення, усвідомлене рішення. Це було рішення, яке було прийнято на місцевому рівні, тобто партія не ставила якихось перепон, ну, якщо вважаєте. Але в партії є принципи. Це ідеологічна партія, тому вона ставить дуже високі вимоги до тих кандидатів, яких вона хоче бачити, які підуть під, ну, знамена умовно партії. Ви знаєте, що є оприлюднення кандидатур на сайті партії, вони проходять публічне обговорення, тобто будь-яка особа, яка зацікавлена в політичних якихось там житті і хоче впливати на нього на місцевому рівні, вона може або застереження, або навпаки підтримку висловити стосовно тієї чи іншої особистості. З цих позицій, ну, просто кількісно набирати людей, ну, чи не змогли, чи не були, чи часу. Тобто ви не були на 100% впевнені во всіх кандидатурах, які ви могли? Ну, тут немає однозначної відповіді, я би сказала так. Все одно, навіть якщо людина дуже добра і порядна, все одно вона має пройти процедуру. Позвольте тогда спросить, ну так, простой вопрос. Да. Рішення «ми не йдемо в райони» – це рішення Криворізького осередку? Да, так, це рішення Криворізького міського осередку, тому що партія це не є, так жорстко не ставила питання, ні і ні. А если в политическом смысле этого выражения, вы страдаете от того, что нет в районах депутатов? Ну, как вам сказать? Не то, что мы страдаем. Питання в іншом. Я бы інакше поставила це запитання. Дивлячись на сьогоднішні Криворізькі районні ради, я маю на увазі районні в місті ради, там настільки відбуваються бурхливі процеси, що от якраз та приказка «Ні місто красить чоловіка, а чоловік міста», вона тут абсолютно доречна, тому що депутати, вони дійсно зробили те, чого не було до цього часу в міських радах, місцевих радах Криворізьких районах, я маю на увазі. Це дійсно люди прийшли, які хочуть вирішувати конкретні питання конкретної вулиці, конкретного будинку, і вони хочуть впливати на ці рішення. І вони домагаються, щоб їх візаві, опоненти слухали, дослухались. Мы еще поговорим о Верховной Раде. Тому тут, звичайно, що було би... Я так понимаю, что у вас вообще по количеству депутатов, «Самопоміч», это второе место, да, после оппозиционного блока по количеству депутатов? У «Укропа» 7 осіб, у нас 7 осіб, 5 людей, у «Сили людей», у «БПП» 6, здається. Угу. Я просто о чем? Вот если в соотношении количества людей и в партии, если мы возьмем Верховную Раду, то у «Самопомічі»
Ну так очень потужна фракція, потужна фракція. Вместе с этим очень много людей в соотношении к количеству было исключено из партии. Решением именно не сами люди выходили, а их исключало как раз руководство партии «Самопомощь». Ганна Гопко, первый номер, которая проходила в Раду в любом случае, если они преодолеют 5% барьер, ушла. Еще ряд депутатов ушли. Депутаты были исключены здесь, в Кривом Роге. Два депутата из семи. Это очень... Не, ну вони із фракції не виключені. Ну, вони, я имею в виду, що... Вони з партії виключені, але закон дозволяє їм залишатись депутатами і членами фракції. Ну, вони, я так понимаю, сейчас не мають никакого контакту. Партія нічого не може ніяк на них впливати, да? Правильно? Вони якби являються самі по собі. Ні, ну є фракційна дисципліна, ми... Я просто абсолютно вот о партии всего в целом в Украине. Вот как вы думаете, почему происходят вот такие события? Новая такая партия, которая резко выстрелила на выборах. Насправді це питання якраз до того, що в Україні не так багато ідеологічних партій. От «Самопоміч» себе позиціонує, вона насправді є такою ідеологічною партією. Для неї надзвичайно важливі ті принципи, які вона декларує. Якщо люди в якійсь частині ці принципи не готові дотримуватись і далі, то це є непрості рішення. Вони не приймаються впродовж півгодини, години, і навіть не двох, не кількох годин. Це десятки годин дискусій, і тільки потім, ну, важке, складне, але прийняте рішення. Ви коли йшли в міський совет, от коли представляли тільки на передвиборчій кампанії собі роботу депутата міського, і якщо порівняти це з тим, що бачите зараз, в чому участвуєте зараз, совпадають ли ваші представлення з реальною життю? Ну, я насправді вчуся бути депутатом, я вчуся бути гарним депутатом, я справді багато вчуся. І не просто бути депутатом, а я вчусь розуміти місто, оті процеси, які запускають механізм управління містом, які керують містом. Ну, для мене важливо це розуміти. Я не можу просто, ну, от механічно нажимати на кнопку і або просто погодитись, тому що хтось краще знає, чим я. Мені треба глибоко розібратись. І в цьому випадку, звичайно, ну, як коли ти починаєш новий проєкт, або є якісь очікування. Сказати, що на 100% ті очікування збуваються, ну, мабуть, на 100% ні в кого такого не буває. Але те, що треба людям, які хочуть приймати рішення, і вони мають в собі потенціал ці рішення приймати ось чи колегіально, чи брати на себе якусь політичну відповідальність, такі люди все одно мають бути. Бути жінці депутату Криворожського міського совету тяжело? Та я би тут за гендерною ознакою так не розподіляла. Бути депутатом Криворізької міської ради нелегко, скажімо так. А якщо ти сейчас, не є в правлячій коаліції. По гендерному іменно вопросу подойти. Много достатньо представительниць прекрасного пола в міському совєті. Ну, ви ж пам'ятаєте за 30-відсотковий квоту. Да, да. Я вот о чем уже пропал тут стереотип, що все-таки мужчина за 50 именно вот так должен выглядеть среднестатистический депутат. Ви знаєте, я взагалі дуже так скептично ставлюсь до вікових і гендерних обмежень. Для мене все життя, ось я зі своєї родини, зі своєї професії завжди була в ситуації, коли обирали за ступенем професіоналізму. І тоді, тому для мене, ну, це питання ніколи не стояло. Тому мужчина чи не мужчина в розсвіті сіл, чи вже на завершенні кар'єри, для мене головне, щоб цей чоловік чи ця жінка, вони були фаховими, вони готові були відповідати на поставлені питання, а не шукати якісь, знаєте, такі от проміжні рішення. Ну, можливо, інколи проміжні рішення теж важливі, але головне, щоб мали позитивні. Полгода пройшло, чим може похвастатися партія «Самопоміч»? Які проекти рішення виносились на голосування? Чого добились? От що ви вважаєте своєю заслугою за ці полгода? І можете сказати, що в цьому ви точно очікування збирателів оправдали? Всі проекти рішень, які, скажімо, вносились чи нашою фракцією, чи членами нашої фракції, ну, тобто, чи колегіально, чи одноосібно, вони насамперед були спрямовані на відкритість. Тобто, ми намагаємося дати криворізцям можливість самим вирішувати,
хто яку позицію обстоює, хто які рішення правильні, неправильні з точки зору представництва, ось як люди за кого голосували. А це можна зробити тільки, коли на сайті міської ради оприлюднені доходи і видатки всіх комунальних підприємств. Це можна зробити тільки за умовою, якщо на сайті, знову ж таки, оприлюднені видатки освіти, тобто відкрита освіта, бюджети освіти. Це можна зробити, коли матимуть місце пряма трансляція, вибачте, коли нам говорять, що ми хочемо піаритись, ну я з цим не погоджуюсь. Є просто робочі моменти. Тобто сьогодні «Самопоміч» боролась насамперед за те, щоб, по-перше, дати людям доступ і право, головне, самим приймати рішення, ну от наскільки те чи інше рішення, яке розглядається в сесійній залі, воно прийнято з нього виважено. 20 минут закончилось, 30 секунд, пожалуйста. Где ви ведете прийом, щоб контакт з вами могли горожане отримати? Два місця – це у Довгинцівському районі, вулиця Лісового, 27, громадська приймальня «Самопомочі», там разом з обласними депутатами Бєліком і Мартин. І офіс на центральному, значить, нашому червоній лінії, це Лермонтова, 18, теж там прийом ведуть депутати міської. Большое спасибо. У нас є ряд питань, які ми не обсудили. Ми дуже хочемо пригласити і вас, і, звісно ж, ваших колег, які не були до сих пор в нашій студії. Сподіваємось, що ви їх запросите так само. Ми приглашаємо всіх. Я сподіваюся, що ви... их будете этому так спонукати, да, стимулировать. Большое спасибо вам за беседу интересную. Дякуем за займ. Людмила Бурман, депутат городского совета от партии «Самопомощь», была сегодня со мной один на один. Меня зовут Роман Малок, я прощаюсь с вами, желаю хорошего настроения, оставайтесь на Первом городском. До свидания.